України зимових видів спорту, яка виграла перше місце на чемпіонаті світу. Давайте поаплодуємо, будь ласка. Давайте поаплодуємо. Молодці! Молодці! Нашим морякам там у полоні. І, на жаль, я розмовляв з волонтерами, які будуть передавати ці листи. Вони просили, щоб я передав команді, що тільки російською мовою, інакше російські суб'єкти не передадуть нашим морякам ці листи. Гриша, будь ласка, зачитаєш. Дорогой воин Андрей Артеменко, мы только что вернулись с далекой Канады с чемпионата мира по лыжным гонкам и биатлону. Знаем, что ты не сломался, не сдался и, несмотря ни на что, и сейчас продолжаешь борьбу за нашу общую победу. Мы завоевали победу для Украины, победу для тебя. Наша паралимпийская сборная в свою честь заняла первое место, оставив позади команды США, Канады, Германии, Норвегии. А мы, национальная сборная, боролись за победу нашей страны для твоей поддержки. Каждую 42 медалей, каждый свой старт и финиш мы посвятили тебе. Прими от нас эту победу в знак нашего уважения, гордости и восхищения тобой, украинским воином, который там, за пределами страны, отстаивает честь нашей Родины. Сил, здоровья и терпения тебе. Мы верим в тебя, верим в твое освобождение. І віримо, що ми вместе победим. Твоя національна паралімпійська збірна команда України по біатлону лижним гонкам. Це не політика, коли ця збірна думає про своїх громадян, які знаходяться в полоні. Оце не політика. І не політика те, що на нашій землі знаходяться окупанти, це не політика. І не політика, коли паралімпійська збірна бореться за мир для України. І це не політика. Політика – це зовсім інше. Що ви знаєте, що таке політика? Я її не люблю, і ми її не любимо. Але це зовсім інше. Я дякую національній збірні за цю присвяту. Друзі, 42 медалі. З них 9 золотих. А якось так руку поставити, ні? Погано вам? Поставте так руку. Давайте всі.